та робить татуювання для військових зі знижкою та збирає донати для ЗСУ. Переселенка з Гуляйполя Альона Пузанова рік тому відкрила тату-салон у Запоріжжі. Каже, вирішила облаштувати його в патріотичному стилі, адже сумує за рідним містом. Вирішили прикрасити флагами Гуляйполя, тому що в нас всі майстри з Гуляйполя працюють, всі сумують за своєю домівкою, всі туди хочуть, всі покинули там своїх рідних, речі, домівки. У мене мама там по сій день, кожного дня пишеш по 100 раз, і коли бачиш, що там скиди кабів, і нервуєш, щоб все було добре. Альона Пузанова каже, майже половина татуювань, які замовляють клієнти, патріотичні. Спочатку дуже були затребовані, зараз уже менше, але їх також роблять дуже багато патріотичних. Просто якщо спочатку це були такі достатньо прості татуювання, там написи, колиски, то зараз їх роблять більш масштабними, якось там козаки. Патріотичні тату зазвичай просять зробити військові чи переселенці, зокрема з Маріуполя, Гуляйполя та Полох, каже Альона. У нас була ситуація, це був мій перший військовий клієнт, вже було достатньо темно, вже пізній час, і ми вже збирались додому, і до нас зайшло два військових, і вони попросили набити тату, ми почали говорити, що це по запису, і один з військових сказав, дівчата, ви розумієте, я зараз їду на Гуляйполе, і мені треба, щоб моя жінка мене опізнала. Ми робили йому герб тут, і потім він поїхав на Гуляйполе. Вдруге робить собі патріотичне татуювання військовий на позивний Юджин. Розповідає, воює вже більше 2 років на Донецькому напрямку. Цього ж разу вирішив зробити тату із зображенням козака. Козаки, тому що, скажімо так, вони ще з давніх давен боронили Україну і, скажімо так, завдячили їм, взагалі є Україна, якби не вони, її не було. Перше, що ж тут робили? За словами Альони Пузанової, у салоні також влаштовують акції, аби зібрати кошти на потреби українських захисників. Недавно було тату за донат, ми допомагали військовим назбирати на автомобіль. Тобто ви приходите, робите тату за фіксовану ціну, і ці всі гроші йдуть на збір. А ціль на машину була 200 тисяч гривень, і якраз наші 10 тисяч гривень – це була остання сума, якої не хватило. Я її перекинула, і збір закрився. Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.